У цьому навчальному закладі Покровського району тимчасово оселилися 60 мешканців Дніпропетровської та Херсонської областей, які змушені були тікати від війни. Люди мають дах над головою, гарячу їжу та, головне, тишу. Херсонська область, Воронцовський район, Воронцовка, ну, як Береславський, виходить, район. От, сюди приїхали. Тут дуже хорошо, кормять три рази. Обращаються хорошо, ну, то є допомога якась є. Немає стрільби тут, а, слава Богу, живемо все нормально. Дітям вже хочеться розваг, відгукнулися криворізькі артисти. Дирекція закладу турбується не лише про комфортабельні умови проживання людей, а про культурно-масові заходи. В цьому нам дуже добре допомагає Криворізький міський театр «Ляльок», який щочетверга приїжджає до нас з новими виставами, які залюбки відвідують не лише діти, а й дорослі. Цього разу актори театру «Ляльок» розважали глядачів повчальною казкою. Ой-ой-ой, ви забери оцю монету. Ой, моя монета. Наш братець-кролик неперевершений на хаба. Саме так. Саме так, так. Ми працюємо для того, аби діти більше посміхалися та вчилися фантазувати, каже очільниця театру «Ляльок» Світлана Михайлова. Важливо відволікти малечу від тяжких спогадів та розрадити. І тут, як і в усі часи, допомагає мистецтво. Надія Шевченко, Олексій Правицький, «Цей день».